Одиноким матерям, переселенцям, людям з особливими потребами, особам, які повернулися з міст позбавлення волі, та учасникам АТО відтепер знайти роботу за покликанням та можливостями допомагатиме Центр дослідження зайнятості. Є, звичайно, державна служба зайнятості, яка виконує свої функції, яка досить добре працює, і фахівці намагаються зробити дуже багато. Але зазвичай серед людей є відповідна зневіра до державних інституцій. Фахівці центру розробляють свої стратегії з працевлаштування незахищених верств населення. Спочатку потрібно актуалізувати людину, актуалізувати його фах, точно визначити, а чи правильно взагалі він вибрав свою професію, а чи дійсно він може займатися тим, чим він займався до цього. Потрібно точно визначити рівень його знань та інтелекту. Керівник проєкту Олеся Саміленко, як ніхто, знає, як важко знайти роботу таким людям, адже сама є переселенкою з Луганська. Дійсно, є такий досить негативний образ внутрішньопереміщеної особи, який заважає людям працевлаштуватися і, ну, перше, що викликає, ну, негативні емоції. Мабуть, це наша така мрія, може вона завелика, але завжди треба тягнутися до більшого, щоб збільшити рівень толерантного ставлення до всіх категорій, якими ми будемо опікуватися. Асоціація інвалідів АТО продовжує успішно розвивати проєкт «Бізнес-інкубатор», тож клієнти центру зайнятості матимуть можливість реалізувати себе і в бізнесі. Якщо в процесі дослідження ми визначимо, що людина визначиться, що вона більше схильна до ведення власної справи, ми будемо направляти її вже до бізнес-інкубатору. Якщо людині потрібні ще якісь навички додаткові, ми будемо шукати можливості навчання, перенавчання. Всі послуги центр надаватиме безкоштовно і відкриється вже всередині березня. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.